Усім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з рубрики «Алі-патруль». В цій рубриці я зазвичай показую смартфон, який випадково знаходжу на AliExpress, і в принципі з смартфоном DJI Mavic сталося точно так само. Я просто лазив на AliExpress, і мені реклама чи рекомендації вибилась ця модель. Звичайно, багато хто з вас вже про цю модель знає, тому що відео я випускаю 19 чи 20 січня, ця модель вже скрізь світиться. Але все одно, багато хто ще й не чув про цю модель, і сьогодні я хочу вам розповісти, що ж це за DJI V Max. Поїхали! Почнемо з того, що на AliExpress на момент запису цього відео, а це 16 січня, ціна ще фінальна не стоїть. Тобто стоїть ціна з потолка, фінальної ціни ще немає. Але я думаю, що вона буде в районі 400-380 доларів, десь плюс-мінус отак. Тобто, звичайно, смартфон буде далеко не бюджетний, але ж і характеристики тут, ой, які цікаві. На офіційному сайті, до речі, дуже вже багато рекламних постерів, банерів є, з яких ми вже можемо зрозуміти, що так, дуже все-таки змогли. В минулому році дуже були, як на мене, останніми, тому що у всіх конкурентів були смартфони на Dimensity 800, а в дуже лише на Dimensity 700. Зараз же дуже V Max – це перша модель на Dimensity 1080. Так, смартфон досить потужний, близько 500 тисяч балів в Antutu він буде вас у нас показувати. Тут 12 ГБ пам'яті, яку можна ще до 20 ГБ розширити. Ну, коротше кажучи, можна за це забути. 12 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ постійної пам'яті. І це непогано. Ну, звичайно ж, найцікавіше – це те, що смартфон має 22 тисячі мАч акумулятора. Тобто це у нас уже тепер конкурент Oqitel WP19 і, звичайно ж, UniHertz Tank, також його конкурент. В смартфоні дуже буде два динаміки, тобто матимемо стереозвучання. Ми матимемо нічну зйомку, як бачите, а також всього лише 33-ватну зарядку. Я чесно не розумію, як виробник продумав цей момент, адже навіть смартфони, які дешевші, вже мають 66-ватну, а тут у нас 22 тисячі мАч і лише 33-ватний зарядний блок. Цікаво, за скільки годин він зарядиться. Я думаю, годинка за 4-5 точно має зарядитись, ну, але це багато, тим більше це досить дорогий смартфон. Що ще цікавого є в цього смартфону? Звичайно, дизайн його схожий з DJI V30, який ось-ось уже також буде скоро на відеоогляді, посилка десь на підході вже, яку я замовляв. А от що стосується інших характеристик, то камера у цього смартфона буде 108-мегапіксельна, 20-мегапіксельна камера для нічної зйомки буде і буде ширококутна камера 16-мегапіксельна, що є добре. Мені, до речі, дуже цікаво, як саме буде знімати оця 108-мегапіксельна камера. Тому що те, що я побачив на уліфонах сучасних з такою камерою, ну, це мені вже подобається. Це дійсно захищені смартфони, які в більш-менш нормальних умовах освітлення можуть дати непогані фото. А от чи зможе дуже з цим впоратись? Звісно ж, дисплей у нас буде 120-герцевий, 6,58 дюймів його діагональ, Full HD Plus роздільна здатність, покрите це все склом Gorilla Glass 5-го покоління, і 120 Гц частота оновлення. Ну, якби тут такого не було, я взагалі засміяв би цей смартфон, тому що за такі гроші, ну, це зрозуміло. Стереозвук – це досить добре, подивимося, як він реалізований, тому що в основному смартфони, які зараз новинки зі стереозвуком, мені дуже заходять по якості. В смартфоні також буде NFC, буде бездротова зарядка, зрозуміло, 12-й Android. В принципі, все те, що зараз ми з вами бачимо в захищених смартфонах. Буде також три варіанти кольору. Класичний чорний із сріблястими боковушками, а також буде золотистий. Я не знаю, для кого вони робили ці моделі, S99 золотисту і S96 GT золотистий, і цей золотистий. По-моєму, це найменш популярний колір. Напишіть в коментарях, до речі, чи подобається вам така кольорова гама. Так, щодо конкретики. Продажі стартують 13 лютого у нас, до 17 лютого. На жаль, ціну поки що я не знаю, але посилання на AliExpress ось сюди я залишу. Так що можете числа там, я не знаю, 25, 29, 30, якщо дивитесь це відео, січня мається на увазі, можете зайти подивитись, можливо, ціна вже й буде стояти. Мені самому дійсно дуже цікаво, що буде за ціна, тому що ці смартфони, звичайно ж, будуть замовлятися і будуть продаватися в моєму магазині twigday.com.ua. Хто не знає, так, я продаю смартфони, посилання на мій магазин буде в описі, така міні-рекламка вийшла. Підсумовуючи все вище сказане, так, це перший смартфон DJI з величезним акумулятором 22 тисячі мАч. Це перший смартфон DJI і взагалі перший захищений смартфон на процесорі Dimensity 1080. Це смартфон з 12 ГБ оперативної, з 256 ГБ постійної пам'яті. І це дійсно може бути щось цікаве. Все залежить від ціни. Тому, друзі, будемо слідкувати, будемо робити огляд, звичайно. Підписуйтесь на канал і не пропускайте цього всього цікавого. Всім гарних смартфонів і до нових відео. Бувайте!